взяв роботу семерочку BMW, 3 літра, старий двигунчик, отакий мій. Форсунки бензинові так лють, що коли від них від'єднали управління, вона все рівно не заглохла, та машина. Одним словом, почнемо з того, що знімемо колектора, подивимося, в якому стані форсунки, підключимо бензонасос напряму, подивимося, як вони палівають. Дуже цікаво. Ось так. Де стоїть бензиновий блок, кришку ледве відкрутили, мусили простукувати, давно вона не відкручувалася. Кронштейн на редуктор вже стоїть в цьому місці. Тут... Що тут ще такого цікавого? Редуктор буде стояти після насоса. В машині є насос. Логіка яка? Коли клапана закриті, насос не працює, помпа буде качати через насос. В ньому в самому клапані клапана ніякого немає, і запихати в редуктор. Коли автомобіль працює з печкою, насос включений, буде подавати воду через клапана в два радіатори, і плюс через трійник буде подавати в редуктор. Теоретично має грітись редуктор на всіх режимах. І все, почнемо зйомочку колектора. Подалимо сюди, зняли рампу, виняли сушунками, подали тиск від бензонасоса, а з них ні капельки бензина не впало. Відповідно, яке припущення, що так лили деякі форсунки, що затягував бензин через ці тракти в сусідні циліндри, виходить, що затягнув. Форсунки є нові, поставимо нові форсунки бензинові, тоді побачимо. Для чого це все розібрало? Щоб змодулювати місце, куди будуть ставитись газові форсунки. Є бажання їх поставити от в такому положенні. Ці форсуночки, вони в принципі поміщаються. Рампу я спеціально назад змонтував, щоб було видно, куди що ставити. От ця форсунка стає без проблем. Тобто, я думаю, що ми їх тут всі отак змодулюємо. В таких місцях є такий задум, щоб воно не проводці не заважало. Сюди поставляться трійнички, заведеться газок. Буду пробувати зробити так. Форсунки будемо ставити роздільні. WV03. Тут пише на 3 циліндри, в одну упаковку складено вже на 6 циліндрів. Розсвирлюємо жикльори під 2,5 мм. Це орієнтовно десь 33-34 кінських сили при 1,2 тискові редуктора. По таблиці ставки оці. 1,2, 2,4-31, 2,6-37, відповідно середній арифметичний 33-34. Жикльорчики всі розсверлені. Щоб їх закручувати форсунки, то треба злегка мазати. Чуть-чуть. Всі їх зразу промазати. Шість форсунок. Всі одинакові з одної партії. От вони. Закручуються жикльори. Два. 3, 4, 5, 6. Так, без фанатизму вони зажимаються. Для зняття колектора тут треба попрацювати, якщо чесно. Знімаються ті всі патрубки, злився антифриз попередній. Доступ до нижніх болтів тільки от таким ключиком накидним. Ніякі головки там не влазять з тріщотки. Ну, може, є спец якийсь. Приїжджала людина, яка шот по BMW, каже, що саме лучше до колектору знімається, коли машина... Сюди вам поміщається рука. Можна відкрутити у цих три, вони вже відкручені. Чотири. А у цих два крайніх... То вже з-під низу відкручується. Треба повністю всі кронштейни познімати. От остався один болтик на... Ой, гайка, верніше. Гайки на 12 і шайбочка вийнула.
От колектор відкручений, кронштейн, тут ще алюмінієві такі. Така от радість. Ну, тут вона корявенько на холостих працювала, вон вакуумна трубка знята одна взагалі. Потім вияснилось. Ще одна лопнувша. По-любому підсмоктувало. Тобто це може бути причина нерівних холостих обертів. А тут вже можна буде сверлякати колектор, дивитися де. Тепер тут доступу. Пружинки попадали з форсунок тут. Болтик ще один. Все треба попіднімати. Клапана вчора хлопці регульнули. Клапана. Ті, що відкриті, не ті ліпаються, нормально на себе хоче. Так, що тут по прокладкам? Прокладки такі вже розсипаються в руках. Видно. Прокладочки нові замовили. Клапанці регульнулись. Теж нова прокладка ренцовська. Все, зараз буду. Думаю, сверлити. Так, це в нас обратка. Це у нас обратка. Редуктор стане тут. Думаю, що тут кудись запустимо біля стартера зразу трунічка на обратку. Обратка з печки, обратка з бачка. Тут буде нормально трунік себе почувати. Труніки у нас є різних діаметрів. Так, щоб можна було і стартера зняти, може навіть не тут, а тут з цього боку, щоб воно не заважало всім-всім. А це подача. Подачу ми зробимо не з патрубка, а з після насоса. Ось і все, працюємо далі. Сверлимо колектор. Пробна одна засвірловка є ще без різьби. Сверлом десь 10-11 мм. Спочатку треба вибрати конус. Воно задасть центр, тоді засверлюватись п'ятеркою під м'ячик 6. Впираєтесь собі в рампу. Десь в цьому місці буде. П'ятно контакта треба дивитися, щоб було приблизно однакове на всіх. Люди часто питають, що так дорого установка, що так довго. От перша причина, зараз продемонструю. Знятий колектор. Допустим, в цьому автомобілі він весело знімається. В більшості автомобілів він знімається весело, якщо там 6 чи 8 циліндрів. Зараз побачите, скільки стружки насипається в один циліндр, коли сверлять в автомобілі. Тут нема стружечки зараз, як видно. Сверлимо отвір. Нібито на автомобілі, на двигуні. Подивимося під тим кутом, як і кругом. Для чистоти експеримента попилісосим. Зараз отвір наскрізь не пройшов. Тобто нормальний установщик відносно от, посверли, випилісосив, щоб там не було стружки. Отак, допустимо. Отвір ще не сквозний. Тут стружки в нас нема, ніде ще нема. Проходимо колектора. Швертик сів. Акумулятор треба взяти. Ось і сверлить. Засверлились. Беремо, нарізаємо різьбу.
Кружечка тоже сыпется в коллектор. Коли нарезаете. Вот она. Нарезалась. Дивимся, что тут робиться. Вот, прекрасно видно. Весь цей об'єм стружки буде в двигуні. Скажіть мені, що буде з клапаном, коли він тонка ножка в ньому, маленьке сідло. Припустимо навіть, що ця вся стружка пройде через двигун, що в принципі неможливо. І у вас стоять каталізатори. Вона заліпне в каталізаторі, і каталізатори почнуть заплавлятись, наскільки я розумію. От вам фінал. Або каталізаторів, якщо вони є, або двигуна. І потім той установщик, який вам став, буде придумувати всякі тупорилі отмазки, чи у вас горіли клапана, чи у вас забився каталізатор. А то, що там стружки було біля колектора і в колекторі стики, то вже історію умалчує. Штуцера ставляться на герметик, різьбовий червоний. Його можна розібрати тільки, коли нагріти. Потім за 250 чи 80 градусів, тут десь написано по інструкції. Тут високотемпературним феном нагріваєте, і кльори викручуються. Не нагріваєте, відламуєте їх, відколектуєте. Я, правда, не знаю, на що їх відкручувати, але інструкція написана. Так вона. Кльорчики максимально старалися зробити під одним кутом. Не знаю, як там на відео буде видно, але так вони виглядають. Всі красиво в ряд. От вони направлені на клапан всередину тракта. Тут теж одинаково все. Тут видно. Тут промазав три отвора. Заварили їх. І пересверлили наново. Ну, буває. Хто нічого не робить, він і ламає. Так. З протилежного боку засверлилися під два штуцера отвори. Це вакуумний один штуцер, один надлишкового тиску газу в редукторі. Встага окремо виведений, не заміщений з вакуумним регулятором, а там шланги вдівається четвірка, той штуцера хай будуть теж чотири. От вони такі з плоским флянцем, а не з конусним. До площини вони нормально крутяться. Це що стосується вакуумної корекції редуктора і надлишкового тиску газу. З цього боку під дроселем теж різьба нарізана. Це буде для датчика вакуумного, для вакуумного датчика, того, що на автомобілі буде встановлено, щоб корекцію вакуумну робити. От він наш. Колектор помиється, дросельна вже трошки помилась карбоклінером. Редуктор буде включений через трійники, але спосіб дуже цікавий. Тут стоїть насос, от вихід з помпи пішов. До насоса, з насоса до клапанів. Задум який? Щоб коли насос не працює, через нього вода все рівно антифріз вільно протікає. Помпа буде пхати, от тут така штучка стоїть, в неї трунік хіли ставити. Помпа буде пхати через насос на редуктор, і з редуктора піде на обратку. Коли помпа працює електрична, то помпа плюс допихає в редуктор. В двох варіантах роботи редуктор буде прогріватися нормально. Може прийдеться на нього поставити на обратку пижа такого, щоб печка нормально працювала. Ну то вже як запустимо, то буде видно. Замість цього хвостика такого закрученого, от він був від насоса електричного до клапанів, до двох. Бо тут два радіатора стоїть, два клапана. Зробилася така штука. Патрубки використали з Зелтехи, по-моєму, на шроті купили Volkswagen, це з японця з якогось.
І тройник поставився. 19, 19, 16. 16 буде вихід на редуктор. Ці тройники підуть туди. От. Вже воно попередньо примірялося все, щоб нормально стало. Тобто він чуть-чуть збільшився відносно цього. О. І на редуктор шланжик. Шланжик ми беремо, називається він Nord Fighter якийсь. 16 мм внутрянка, 3,5 стінка, він дуже м'який, класно тягнеться. Car Cooling System. Це не для ГБО, не використовується, для охолодження. Ось сюди. І от він у нас акурат піде на редуктор. Без ніяких. Не буде заважати тут ні вакуумному. Це буде подача на ринок. Тобто вона буде, повторюсь, працювати в варіанті і з електричною помпою, і з помпою від автомобіля. Ну так прогнозується, по крайній мірі. Вихід з редуктора. Надіваємо на редуктор. Піде на обратку, на вихід з печки. В цю обратку зливається з бачка антифріз, і, ну, з розширительного, і обратка. От воно у нас пішло. Теж сюди вставимо тройник. Перед тим, як вставляти тройник, робляться метки, де він буде стояти, і треба вирізати рівно кусок той на тройник, щоб він патрубок не роз'їхався, не почав терти десь по помпі, ще по якихось запчастинах, не перетирався. Колектор знятий. Добре. Що все робити? Двадцять один у нас є трійник. Якраз він сюди добре піде. Хамути, я думаю, треба так надіти, щоб їх можна було тут знизу дотягнути, якщо. Там через колектор непонятно, як воно получиться. Тому сімерочка. Оті BMW оригінальні йдуть. 6. Вот так. Плюс вони не будуть заважати прикручувати колектора ті хамати, коли будуть донизу. Рука ледве поміщається. Ось такий от спосіб, їх можна розбіжати без проблем. Навіть як вони тут на місці будуть. Поки що це взагалі легко робити. Тройник спеціальний він, вони є трьох типів у мене. 16-16-16, 16-19-19, а цей 16-21-21. Тобто на грубі патрубки. Він тут плотно надівся. В даному варіанті у нас використовується 19 меншого діаметра. Так. І цей шланг теж він не буде заважати практично тут нічому. З прогібом зробити, так як двигун буде і взад вперед їздити трохи, то. Там ліво-вправо, щоб була петля така невеличка. Щоб не відламувала штуцер на редукторі. Ось так. Поставляться пружинки тут кругом. На цю 16-ку є готові пружинки, хомутики. Ну все, редуктор стоїть. В автомобілях з клапанами мають стояти трійники. Клапанів нема, редуктор ставиться послідовно. Голова намазалась рейнцем. Такі от прокладочки в нас є теж. Віктор Рейнц. Новесенькі.
Пика. Ага, що це? Ще різної форми. О, ось трішим доверху. Ось так. Коли, звісно, машина нова, їх нема вже ніхто, але тут вже по-любому були очумілі ручки всякі. Ціна питання прокладок у цих шести під клапану кришку щось менше 10 євро, то є смисл їх по-любому поміняти в машинці. Так, мажемо тепер колектор. Колектор от шприциком для більш точного дозування рейнца. Короче, кубиком мы вмазались одним, без никаких проблем. Коллектор помылся, продувся. Просверлився, заварився, знову просверлився. Перша машина, на якій прийшлось колектор заварювати. Але, як вияснилось, недорого хлопці беруть. Так що, рука не дрогне сідуючий раз. Якщо десь творча невдача, то можна поправити. Все, ліпим його. Ну нічого вроді не забув. Патрубки всі зажаті, хомути. Як не зажаті, то там доступ буде. Дико його на шпилючки. Хтось тут же кронштейна зажав. То не я. О. Все, закручуємо гайки. Звісно, сексуально їх буде закручувати, але я думаю, закручу. Це наш штуцерочок один, щось не сильно. З тої гайки, мабуть, треба почати. Всі решта то можна мене надіти потім. Нарізаю шланги однакової довжини. Не то, щоб їх потім, якщо вкорочувати, то щоб по однаковим написам. От є тут напис. Я вже так 4. На цьому вже бажано не економити. То що, якщо почнете виміряти труднодоступне місце, можна промазати довжиною. Це впливає на роботу двигуна. Колектор стоїть. Надіваємо всі шланги. От надписі Паркер доверху. Штуцер у нас 6, 1 мм в плюсі, шланг 5. Сідають вони пришикарно. Вони шасі будуть вкорочуватись, тому видно, що тут вистачає вже не дуже добре їх вкоротити. Невеликими петлями вони поставлять.
Знаєш, ростий циліндр. Беремо хомутик. Хомути тут не обов'язкові, але труднодоступні місця тут будуть вже, як все збереться. Щоб десь хтось випадково їх не зацепив, шланги не зірвав, то лучше ставити хомути. Самі вони не злізуть. І з таким, з такою посадкою, що штуцер плюс 1 мм, теж вони нікуди не підінуться. А от зняти їм хтось помогти може їх. Наділи шланги рівнодовжинні вже в нас. Спакувався короб. Тут є дуже цікавий нюанс. Як надівати фішки на форсунки? Пластмасочка така. Ставите отут язичок напроти виступа. Застібаєте скобу, бо вона одностороння. І оцю гумку надівати обов'язково треба. Тут на місці, в руках мається на увазі. От, надівається воно. І тоді защелкується на бензинову форсунку. О, навпаки не вийде, тут ви гумку не надінете. Тільки в руках це можна зробити. Так, намазаний колектор, тут прокладки вже нема. Надросільно, ренцем. І став заслоночку. Тут, нагадаю, милися форсунки бензинові. Дуже цікаво, як автомобіль запрацює на бензині. Зараз його зберу. І тут защелки нема одної. Я її знімав. Термодатчика. Надіну тоді, надіну. Фішку поглушу шланги. Вакуумний заглушений, то що до датчика піде. Заведу її. Замонтовані 6 форсунок. Це приблизно 4-та чи 5-та версія. Довго над нею прийшлось думати. От такий варіант. Шланги всі рівнодовжинні. Форсунки стоять відповідно, ну, вище, нижче, нижче. І тут так само приблизно. Що зупинився на цій версії, щоб можна було обслужити мотор. При такій комплектації, ну, і установці газових форсунок можна долити до проводки, виняти бензинові форсунки. Одне одному не мішає обслужити тут і дросіля. Одним словом, максимальний доступ стояла задача, щоб при обслуговуванні автомобіля був потім, а не просто поставили газ і долізти нікуди не можна. Видно фільтр фірми Алекс польський, повернувся штуцер. Вон вихід буде 16-16, такою гарною петлею зробиться по кругу, якраз по редуктору. Заведеться прямо в фільтр. Із фільтра два виходи. Вони будуть закольцовані по кругу, термодатчик поставиться десь тут. Прийшло вже обладнання. От, упаковочка. Новий блок. Ще я такого не ставив. Фірма Стах почала робити підлегшену версію, полегшену, верніше, версію. QMAX Basic називається. В ньому роз'єм такий, як колись були блоки ІСА-2. Ну, не зараз є, просто їх нема смисла купувати, бо вже є такі блоки. Тут розпіновка йде в два ряда, а не в три. Блок менший по розмірам. В ньому нема ОБД. І кнопка звикла. Така, як в бейсіках маленьких. ВПЖ аж датчик. Все рівно йде в ньому. Якісь рекламки вони нам поклали. QMAX Basic. Куча реклам. Написано, що тут є адаптація ІСА 3, що нема в 4-циліндровому Basic. 5 років гарантія на електроніку. 32 біта процесор. До газ комп'ютер підключається до мобільного телефона. Комунікується з ІСА 2. Тобто можна виняти блок газовий ІСА 2 алюмінієвий і поставити цей блок. Конкурентна ціна. Ну, тут всі переваги. Його такі рекламки. Схема підключення. Датчик в комплекті тиску вже на всіх системах Стах стоїть. От такий. PS04. Розпаковуємо цей датчик. Думаю, що десь закомбіную його от в цьому місці. Нормально з один вийде. Ріжемо шланг і ставимо датчик.
закріпився блок QMAX Basic, на такі пластинки загнулись вони. Провелась проводка. Лишилася біля редуктора проводка до електроклапана, до датчика температури і до датчика ВПЖ аж в боку. Отут лишилась. Взявся резервний дріт, трьохжильний, і разом з двома лямбда-зондами, датчиком обертів провівся аж на цей бік. Провівся він, прив'язався хомутами до заводської проводки. Отут вона є. Знявся чехольчик, тут такий гарний стояв, металевий. Провелась отак проводка позаводській. Проклалась. На двигун завелась проводка на форсунки, 6 штук газових, емуляція форсунок і датчик розрідження. Все, більше сюди нічого не заводило. Все в такій гофрусі, все підв'язалось. Живлення блока підключилось через спеціальну зубату шайбу до плюса, тут такі є, через які навіть прикурювати можна, силовий плюс. Гайка взялась низька, бо впирається ця кришка при високій гайці. Різьба 8, от при низькій гайці воно люк стає. І тут такі розйоми для того, щоб їх поставити, то плюса того треба було виняти розйома. Защелкується в пази. Трохи проблемно, але отак. От живлення у нас з запобіжником. Такий чехольчик. Є, щоб прикурювати. О, все можна зібрати. Маса прикрутиться вам до полоси. Все тут стоїть. Веду далі проводку. Фіолетовий і сірий з фіолетовим дріт завівся до блока управління бензинового двигуна. Але нам потрібен такий фіолетовий для лямбда-зонда. Сірий з фіолетовим. Від блока газового я відрізав і запаралелив. Він тут на 56-му був. І запаралелив його на 53-й контакт. Це в нас датчик розрідження заводський газовий. От він буде ВПЖ-H4. Ой, PS-04. Для чого це потрібно? Буде стояти варіатор там біля бензинового блока. І щоб використати оцей дріт. Сірий з фіолетовим. То він запаралелений, він вже туди заведений. А канал діагностики оцей ніхто не відрізав. Він запаявся на інший дріт і буде тут під капотом. Машина робиться своїм людям, щоб часом якусь діагностику зробити. У нас вольтметр вбудований. У нас один канал резервний. Його можна буде використати з любою ціллю, промірки там, любої осцилограми на автомобілі. Ну, низькочастотний має на це на увазі. Датчик температури. Наділася фішка. Тут запаяється провода на клапан той, що пішов назад, і резервний дріт від клапана, тут провівся у нас один, піде теж до варіатора, щоб варіатор бачив момент включення газа, і плюс варіатор буде бачити, і ще в нас буде стояти реле, яке буде відключати бензонасос. Машина не нова, для того, щоб не було тут ніяких проблем з магістралями бензинами. В автомобілі попарно-паралельний прес-бензиновий форсунок. Що це означає? Одночасно працюють непарні форсунки і парні. Приходить один управляючий мінусовий дріт і паралельно йшов на всі форсунки. Емуляцію я запаяв в який спосіб? Ті, що йдуть до блока, запаялись купу і пішли от до блока бензинового, а ті, що до форсунок, окремо. Для чого? Є задум, що получиться провірити баланс форсунок всіх, і можна буде по одній переключати. Емуляція буде одної ті бензинові форсунки, і відповідно включатися одна газова форсунка. От попробую на даному автомобілі. Якщо получиться, то всі такі машини з фулл-групом або з попарно-паралельним приском можна буде реалізовувати в такий спосіб. Проводка завелась. Тут резервна така гумочка стояла через неї на всі форсунки. І запаялася перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Всі по порядку запаялись, так як є в автомобілі, щоб не переключати програмно форсунок. До газових форсунок вся проводка теж вже наділась. Чого проводка знизу завелась? Щоб можна було її всю розкласти і закрити кришкою. Щоб не сверлитись ніде в тій коробці. Щоб все було як по загону.
комплекті з QMAX Basic іде в нас отака кнопочка і окремо зумер. Ну, дозамовили ми кнопку отакого плана. Вона виглядає як QMAX Plus-і повністю, тільки вона без процесора всередині. Там він є якийсь примітивний, але не програмується вона, не зашивається окремо так як. Вона по формі дуже підходить, якраз як заглушка там. Ставимо її.